У Кропивницькому відбувся відкритий турнір «Скіл Кушинкай карате». Приурочили його до 70-річчя льотної академії. Участь у змаганнях взяли близько 200 спортсменів віком від 7 до 16 років. Конкуренцію за золоті нагороди каратистам з Кропивницького склали вихованці з Миколаєва, Дніпра, Одеси та Кривого Рогу. Чия збірна в підсумку здобула перемогу, знає Володимир Іванченко. Анастасія – одна із фавориток турніру. На її користь говорить статистика. В активі 11-річної каратистки десятки виступів на всеукраїнських першостях. Практично в усіх дівчинці не було рівних. Говорить, просто так, золоту нагороду не віддасть і на цей раз. Перше місце, я думаю, посяду. Тому що потрібно на змаганнях заспокоїтися і думати, що ти не будеш там все, ти не можеш все, ти програєш. А треба бути уверений у побиті. Разом із Настею збірну Кіровоградщини представляє і Владислав. Юнаку 13. Карате займається з першого класу. Тренується по 6 днів на тиждень. А записався до секції, бо набридло терпіти насмішки від однолітків. Ну, з мене глузували, я нічого не вмію. Я записався на тренування, і мої однолітки побачили це, і вони перестали глузувати, тому що я зміг дати відпір. Кулаки за сина на турнірі тримає мама. Влад, давай, синок, давай, синок. Розповідає, в ніч перед змаганнями було не до сну. Переживає за результат, бо ж знає, як син наполегливо готувався. Перш за все порадила добре налаштуватися та вгамувати нерви. А якщо син переможе, приготує йому приємний сюрприз. Він дуже хотів собаку. І ми казали, що якщо ти займеш перше місце, то ти отримаєш собаку. Ми дозволимо тобі купити собаку. Честь Кіровоградщини на турнірі захищають 120 каратистів з Кіровоградщини. Готував своїх вихованців до змагань пан Володимир. На тренуваннях зосередилися на витривалості, гнучкості та силових вправах, каже сенсей. У своїх спортсменах впевнений, адже багатьох із них тренує ще з 4 років. Іменно в цьому віці закладається фундамент, основа взагалі життєдіяльності людини. У нас в школі є спеціально ряд спеціалістів, які працюють іменно з дітьми з цього віку. Там, де вони, прежде всього, дають їм приобрести навик двигательний, координаційні способності, дають можливість через преодоління, звісно, якихось болевих відчуттів навчитися розтягуватися. Кращих каратисти виявляють у дисципліні ката. Це розділ карате, у якому спортсмени не вступають у поєдинок, а лише демонструють бойові прийоми. Під час виступів судді, зокрема, оцінюють стійку, координацію, точність ударів та блоків каратистів. Найголовніше в ката – це дух. То, как показать, что ты дерешься. Мы, мальчишки, могут показать только друг с другом, как они дерутся, а девчонки только с воздухом. Но это должен быть бой. Это все должны поверить, что они дерутся. Это самое главное. На турнірі золото вибороли більше півсотні каратистів з Кропивницького, а в командному заліку місто посіло почесне перше місце. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».